Друзі, всім вітання! Це Максим Бахматов та Офіс трансформації. Сьогодні в нашому проєкті «Ментор» ми аналізуємо домашнє завдання проєкту «Масажний патруль Катуніною». Це проєкт по створенню масажних кабінетів, масажних салонів, де масажисти системно допомагають людям в здоров'ї. Було таке завдання – аналізувати маркетинг, зробити CRM-ку, проаналізувати бухгалтерію, проаналізувати договори, створити договори, подумати на створення франшизою та зрозуміти, звідки походження масла для масажу. Дивимось, що з цього вийшло. Що розкажете? Здрасте. Домашнє завдання. Виступаєте, як це? Руку тягне Інна Катуніна з першої партії. Я з взятками. Не взятками, подарунками, що день вчителі, чи дякую дуже. Ну, це да. Що таке? Вона ж ментор. Да. А що ментор – це учитель. А, ментор – учитель, да. Да. Так, а це? І книжку хочу вам подарити. Це книжка, по якій я стараюсь строїти бізнес. Так, «Будда. Стратегія управління бізнесом і личної жизни. Огранщик алмаза». Майкл Роуч. Ну що ж, я перечитаю. Дякую дуже. Буде інтересно ваше мнение. Да, мені цікаво, просто мільярд доларів, да. Знаєте, я постійно розповідаю на всіх зустрічах, що в нашій країні, в принципі, будь-який може стати автоматично дуже... Куди тебе? В кадр поставити чи ні? Да. А, сказали, що там кадр не подобається, зараз буде подобатися. Буде мега успішний той, хто буде просто нормально виконувати свою роботу. От нормально. От приходити, відколбашувати там скільки, я не знаю, час, два, три, скільки домовився, і уходити. Тобто, ти договорили штукатурити. От я штукатурю. Що таке штукатурка? Штукатурка – це рівна стіна 90 градусів. Все просто, в принципі, правильно? Хто пробить рівну стіну 90 градусів і робить це не півроку, а там кімната в день, той молодець. Хто розповідає сказки бабушки Аріни, той не молодець. От я думаю, що по цьому принципу має бути побудована будь-яка така книжка, друзі, просто працюйте нормально. А хто працює супер-пупер, стає Ілоном Маском. А ми поки що розбираємося з нормально. Ну, отже. У вас було домашнє завдання, Інна, да? А давайте в двох словах розповідайте, що сталося за цей час, що ми бачили. Для масажного патруля я визначив однією з головних проблем – пошук нових клієнтів. Притому для кожного з напрямків – салону масажу, масові заходи та школа масажу. Пошук саме своєї цільової аудиторії. Якщо для вашого бізнесу така проблема також актуальна, ми разом з партнером нашого проєкту, компанією «Київстар», радимо розпочати з визначення, хто саме є вашим клієнтом, які його основні риси, особливості, зони інтересів, яка територія його перебування тощо. В цьому допоможуть експерти «Київстар», побудувавши портрет клієнта на основі бік-дата-аналізу. І далі, щоб розказати потенційній аудиторії про себе, використайте таргетовані розсилки SMS, які так само використовують можливості бік-дата, щоб доставити повідомлення з необхідною пропозицією саме тим, чиї характеристики схожі на портрет ідеального клієнта і хто найбільш готовий відгукнутися. Можна також підключити сервіс тригерних розсилок, тоді люди будуть отримувати SMS з пропозицією завітати до вас, коли будуть знаходитись поруч із вашим закладом. А також не забувайте про розсилки вже наявним клієнтам, щоб нагадати про себе та сповістити про акції чи персональні знижки. І ще одна рекомендація. Щоб систематизувати інформацію про клієнтів, відстежувати, хто з них звертається вперше, а хто вже має історію звернень, які були особливості та таке інше, варто мати на озброєнні віртуальну мобільну АТС, яка дозволить. Перше. Під'єднати усі мобільні та фіксовані номери компанії в одну мережу та розподіляти дзвінки клієнтів на потрібного працівника. З будь-якого салону при цьому обрати лише один номер, який залишиться рекламним. Друге. Ви зможете фіксувати всі дзвінки клієнтів та бачити всю історію звернень. Третє. За необхідності розмови можна записувати. Це підвищить якість обслуговування. Четверте. Віртуальну мобільну АТС можна з'єднати з CRM-системою, щоб мати повну інформацію щодо взаємодії з клієнтом на будь-якому етапі. П'яте, не менш важливе, віртуальну мобільну АТС можна дуже швидко налаштувати, буквально за 5 хвилин, і не купувати чи орендувати для цього жодного обладнання. Все знаходиться на боці «Київстар».
Розвивайте бізнес за допомогою рішень від Київстар. Я для себе немножко собрала в кучку із пунктів, що мені задавали. Давай, в нас 11 пунктів. Ну, как вы говорите, ваше субъективное мнение, мое субъективное мнение, что я плохо справилась с домашкой. Угу. А, можно было бы и лучше, как руководитель бизнеса и основатель. Но же, если учесть... Это ключевая история. Типа, тут нема гарного, поганого. Ну, у вас есть бажання або супер развивать свой бизнес, або не супер развивать свой бизнес. Да, но поскольку, учитывая, что я многодетная мать и кормлю ребенка грудью, то я стараюсь держать баланс. Поэтому для работы, именно бизнеса, у меня в день буквально там, максимум 4 часа я выделяю. Mm-hmm. Вот, чтобы уделять время еще детям, ну и мужу, конечно. Мне бы хотелось жить в балансе, потому что раньше я очень много внимания уделяла бизнесу, mm-hmm. и от этого страдала моя семья mm-hmm. и дети. Mm-hmm. Вот, поэтому я так и оцениваю, что если делать чисто бизнес, конечно, я могла бы больше. Mm-hmm. Но если судить всю мою жизнь, то я считаю, что я отлично справилась, потому что дети меня радостно сюда отправили, муж поддержал. О, клас, все чудово. Значит, є баланс, мы саме для цього тут и зібралися. Да, я считаю, что в этом плане, как бы, да. Так, значит, я вот открываю мои наброски по домашке. Первый пункт у меня был придумать визию массажного патруля. Для меня это оказалась огромная проблема. Вот реально, я ее... Месяца два мурыжила, очень долго, с разными людьми, что-то изучала, читала. Мне казалось, что это что-то простое, оказалось, для меня это вообще не простое. На самом деле, тем проще, вы сделаете, тем краще будет. Ну вот на чем я остановилась, что через 10 лет, взяла такой промежуток в 10 лет максимальный на сегодняшний день, мне очень нравится развитие Старбакса. Ну, ихняя такая вот культура, что они, продавая кофе, не продают кофе. Вот мне бы тоже хотелось продавать массаж, не продавая массаж, а продавать состояние людям вот этого некого расслабления. Да, что? Мы там это проговорили. Да, да. Вот, поэтому вот Starbucks, он для меня вот этот вот пример, и поэтому я его себе как бы беру за пример на мировую сеть, как бы как они расширяются, распространяются. Вот, их многоэтажные в некоторых местах эти кафешки, офисы, не знаю, как их назвать. Вот. Потом, люди автоматически идут на массаж как образ качественной жизни. Каждая пятая, каждая пятая семья наш клиент. То есть мне бы хотелось, чтобы люди, ну, как образ жизни проводили. Вот недавно мы сделали, там один из пунктиков у меня есть обучение, да, как бы. И недавно у нас было мероприятие, к нам подошла семейная пара и спросили, вы обучаете массажу? Ну, поскольку у меня уже есть пункт, это как визия, да, что семьи, да, то мы, конечно, для них провели однодневное обучение, специально для них создали, попробовать, ну, как оно пойдет. И это было круто, когда люди вышли, обнимали друг друга, такие вот домой пошли в таком состоянии, интересно. Как это співвідноситься с вашей метою? То есть, если вы хотите открывать салоны? Якщо ви хочете навчати людей, якщо ви хочете, щоб це було масово, як це співвідноситься з тим, що це має бути, скажу, що я маю на увазі. Тобто, Starbucks, він же не каже вам, ідіть пити каву вдома, правильно? Він каже, приходьте до нас, у нас така атмосфера, така кава, такі пундики, да, що буде тільки в нас. І ви заплатите за те 5, 7, 10 баксів кожен день. Це перше, то що вартість входу, ну, як би, тобто я зайшов, відчув це відчуття Starbucks там, за 5 баксів і доволі. А масаж не може коштувати 5 баксів. Масаж має коштувати там, $25-30 мінімум, правильно? Щоб всім вистачило на всю фігню. Там, на оренду, на нормальні матеріали, нормальне масло, нормальний сервіс, на оплати. Це перше. Друге, якщо всі друг другу вдома будуть робити масаж, масажні патрулі Катуніни, как бы, ну, що будуть з дому видирати людей, не йдіть к нам. Так, я спеціально вам накидую, так, що оця от пропорція бізнесу та навчання, або навчання бізнесу, вона десь зберігалася. Хоча, думаю, що якщо ви будете пробувати і аналізувати це все, накопичувати день, може так станеться, що, наприклад, замість того, щоб відкрити в Києві 50 салонів, краще відкрити 10 салонів крутих,
але навчити в місяць 1000 людей. Салони працюють, ви навчаєте цих людей, вони йдуть до вас працювати, потім вони роблять масаж вдома, потім знову до вас працювати, і так по колу це все робиться. Бо ви ж ми розумієте, що у вас масажист, скоріше за все, він же не прикований до вас якимось ланцюгами, да? Він людина вільна, пішов, ви маєте його замінити кимось, так? Або правильно по колу, так, аби дати йому нормальну історію, а хтось має його навчати. Якщо ви не навчаєте з полісток, то ви отримуєте, не зрозуміло що. В місяць, два, три, півроку його вчите до того нічого. Він не виробляє нормальну історію. Він вам порить ваш бренд Катуніною, де якби цим, що він погано працює, не відчуваєте вся історія, так по колу. Тобто, думаю, що в цьому випадку, якщо використовувати в першу чергу навчання як потім майбутній матеріал для вашої роботи системно, це круто. Просто роздавати це знання. Має бути такий середній чек вартості цієї ідеї, аби щоб люди розуміли, що, ну, що це відповідає. То ми ж теж п'ємо кофе вдома, ну і там где-то в кафе. Ні, це історія абсолютно інакша. Вони спеціально так роблять, щоб ти заходив до них за цим відчуттям. Ми ж про відчуття, а так, не про каву. Я так теж вважаю, що люди автоматично, от не всі, допустим, ну, по крайній мірі, сьогодні. Ну, не каждая вторая семья ходит на массаж, ну, реально. Вот. И поэтому я считаю, что я как человек, который обязана популяризировать массаж, ну, как бы на себя беру такую ответственность, чтобы люди попробовали, что от массаж это не только когда тебя перекосило, у тебя что-то болит, а массаж это как зубы почистить. Это ТО, как машину, мы на ТО масло меняем, также и тело. Вот. И поэтому мы рекомендуем еженедельно ходить на массаж. То есть за неделю там какое-то напряжение получил, снял. И вот люди, как бы с разных сторон, мы таким образом маркетинг делаем. То есть люди на массаж особо не ходят, а тут они подумали, мы, и нам интересно друг другу делать. Они попробовали, и, как правило, мы существа такие ленивые, дома не сильно друг другу делаем массаж. Честно говоря, даже я как массажист, не всегда я дома мужу делаю массаж. Дом, он как дом. И я мужу как бы даже говорю, записывайся ко мне. Ну, как вот отдельно, как в рабочий момент такой. То есть я на работе, и я жена ну, дома. Это разные вещи. Вот. И мне кажется, что люди даже вот с таких... Ну, короче, это как маркетинг больше. Да? Люди попробуют, они поймут, что да, массаж, он дает некое состояние. Ну, что это какое-то прикольное ощущение. И плюс все равно друг другу сделать массаж, это время, там, 3 часа времени надо друг другу. И то ты только вроде напрягся, а тут тебе надо делать массаж. А вот у нас, допустим, люди могут прийти парой, выделить 1,5 часа времени, одновременно лечь на 2 массажных стола, одновременно уйти, пойти в кино, в кафе, в парк, куда угодно. Зрозуміло. И быть на одной волне. Візія масажного патруляйка, як і в 2 словах ви описали. Starbucks массажи, чи що? Ну, я для себя написала Starbucks для меня пример. Вот. И что рабочие места у нас престижно, круто и изобильно. Патрулируем рядом с вашим домом в радиусе 2-5 километров. Ну, это я пыталась привязать к патрулю. И я думала, как же мы будем патрулировать такие большие расстояние, то пока месть, вот у меня в голове такая цепочка, что если проводить, допустим, обучение, возможно, как вариант франшизу предлагать этим массажистам, которые обучаются, да? Но это, конечно, франшиза вообще отдельная история. Поделитесь, идемте дальше. Да. Хорошо. Какая-то визия есть, отлично. Какой-то документ может заявить себе. На год я сделала, ну, а-ля 21-22, я себе прописала, что я вижу за год масштабироваться в 3 студии массажных. Две штуки налево, 2 на правом берегу, 1 на левом, что работает всего 45 людей, чтобы массажистов было 30, но на сегодняшний день 6. Такое, ну, чтобы соотношение, да, было понятно. Должностя, конечно, у меня есть не все. Ну, например, там менеджер по закупкам, ну, должен быть как должность, да, но у меня пока это муж как бы делает. Хотелось бы, конечно... А что закупки? Масла просто? Контролировать, да, материалы. Вот, чтоб мы его как бы оптом берем. Вот. Ну, оно как бы вроде по мелочи, но занимает нормально. Не, я зрозумію, я думаю, що це треба вішати на адміністратора. Адміністратора? Скоріше за все, да. Адміністратор або фінансист, бо муж как бы он, ну, може бути
Я не знаю, ви ж не кожен день замовляєте це все, ви раз на місяць замовляєте, так, скажіть? Ну, може, два рази, там, ну, приблизительно, да, не дуже часто. Добавила я должность менеджер по локаціям, ну, я зараз цю роль виконую, але вона займає, чесно говоря... Это наш маркетинг. Мы же массажные локации делаем марафоны, забеги, полумарафоны, забеги с препятствием. Я сейчас там дальше подготовила отчетность, сколько мы сделали за 6 месяцев ну, этих локаций. И мне, честно говоря, нужна такая правая рука, что ли. Потому что это партнеры, это лидеры рынка. И мне бы хотелось там делать им какие-то подарочки, ну, какие-то там дипломы. Вот они нам выписывают разные там благодарности, которые у нас в кабинетах висят. Не, давайте будемо конструкувати, знаєте, на що я вам скажу. Тобто ви робите все, про все правильно, але воно вам не додає об'ємів та середнього чеку. Да. Я так розумію. Да. Вам треба було проаналізувати, от ви там прийняли участь у 25 марафонах масажів, то сьо, 50-те. Угу. Скільки після того до вас звернулося а. постійних клієнтів, б. клієнтів, с. потенційних масажистів? От зараз, після нашої останньої зустрічі, ну, мы же с вами вели диалог, у меня там некоторые цепочки распаковались в моей голове, то я сделала некоторые фишки по-другому, то мы привлекли больше людей. Ну, я не могу сильно сказать в соотношении с предыдущим, потому что ну, не велся такой прям досконалый учет, потому что после нашей встречи мы наконец-то выбрали, приобрели CRM-ку. Мы, кстати, сейчас последний месяц полностью перешли на CRM-систему. Помогает вам это? Очень. Ну, особенно для меня, как собственника, владельца. Но когда я открываю, у меня такой дашборд, и я вот все вижу. Как бы единственное, конечно, ну, как, просто те люди, которые к нему... Нет. А что, я, где вы эти записи, где вы контролируете прихід? Ну, те люди просто, которые ходили, ну, вот есть записи. Нет, взагалі, вот за 5 років у вас есть аналитика? За 3, за рік, за 3 месяца? Ну, сама клиентская база как бы есть. Ну, сколько клиентов? В экселевской таблице. Ну, там получается... Не могу сказати все вместе, тому що ми потім вели так по місяцям. Дані рулять, друзі, дані рулять. Ну, і це приємно, ну, бачити якісь цифри, якісь результати. Що муж сказав на цей дашборд, на цю CRM-ку? Ну, що молодець. Директор. Да. Так, йдемо далі, круто. Вот. Есть CRM. И вот по вот этой вот, ну, как бы CRM-ке, то, что мы вышли, ну, короче, вот эту поменяли систему, то мы вышли в плюсы. Ну, во-первых, уже в плюсы вышли. Вот. Во-вторых, поднялась моя зарплата на 85%. Я что на секрет? Сейчас, можно сначала для смеха? Да. Моя зарплата до того, как мы переехали на новое помещение, она была 3000 гривен, если я платил. Не в день. В месяц, да. Ну и там процент от дохода, но он составлял там 300 гривен, 800 гривен, ну, незначительный. Потом я поменяла, оставила только 3000 гривен, чтобы развивать компанию. Ну, конечно, все благодаря мужу, потому что если бы мне надо было, конечно, кормить семью, я бы так не смогла точно делать. Вот. Будет хорошо, если вы это оставите, я вам покажу это видео. Не, мы это знаем, друзья, я вам, напомню, казав, не казав, все-таки базовые прописные истины, что когда вы стартуете какой-то свой проект, стартап, не стартап, першими вашими інвесторами, фінансистами стають по формулі Triple F, називається. Friends, Family and Fools. Вас фінансують друзі, родина та дурні. От в даному випадку ну, благодаря два мужу. В одному, приблизно, да. І Friends and Family, я не знаю, Fools, не Fools, ну, це жарт, звичайно. Ну, молодець, чоловік, йому велике вітання. Потом, когда мы немножко масштабировались, у меня зарплата была 9 тысяч. Ого! В 3 раза, друзья, до речи. Вот. И... А вы особисто не працювали, да? Нет, это как ставка, ну, как руководитель, как то, что я развиваю компанию. Вот сейчас она у меня 20 тысяч. Вот. Это была моя цель, чтобы выйти на эти 20 тысяч. Вот. И я ее достигла. Ну, следующий этап выйти на 25. Вот. Ну, 7 моей... разів, друзья. С моей зарплатой в 20 тысяч. Это за сколько часов? За этих 3-4 месяца? Ну да, 5 месяцев мы с вами, получается. Вот я работала над этим. И еще важный момент. Мне муж помогает с локациями, естественно. Ну, как бы вывозит, там машина, да, у нас есть. Мы даже семейную машину прикупили побольше, не только для детей, а еще побольше, чтобы можно было возить. Столы массажные. Вот. И тоже одно из моих достижений это то, что я мужу начала тоже платить зарплату. Ну, полностью вот как положено, как если бы я нанимала машину.
Вот, потому что я считаю, что правильно, тоже должен за это зарабатывать. Речі, щоб ви розуміли на майбутнє, якщо ви когось залучаєте, правильно, саме чесне оплачувати. Мінімум, трошки, потрошку, немає різниці. От давайте привчайте себе платити. Це дуже справедливо. Людину отримає, ви платите, вам легше, їм легше. Якщо ви хочете просто пообійматися як родичі і таке інше, це чудово. Якщо ви залучаєте вашого суперпрофесійного родича, юриста там, і таке інше, тому правильно робите, що платите своєму чоловіку, він молодець. Далі. Да, спасибо. Вот. И так, миссия. Миссию вот я сочинила тоже, честно говоря, долго рожалась, но вот это мне, она очень откликается, и я ее даже распечатала, мы сделали новый прайс, сейчас я расскажу про этот пунктик, ну мы ее как бы так в прайс еще ставили, чтобы люди могли как бы его читать. Мы считаем, что наша миссия – делать счастливыми людей с помощью расслабления, которое поможет достигать любых результатов во всех сферах жизни. Ну класс, хорошо, спокойно. Спасибо. Вот это, помощью, конечно... может, расслабление. Я единственное, чтобы... Считаем, что наша миссия делает счастливыми людей. Ну, вот есть слово расслабление и массаж просто навсегда. На массаже может и бодрить, да, как бы в хорошем смысле слова, да, как бы не только расслаблять. Надо вот это слово... Я бы синоним посмотрел бы еще вариантов 5-7 синонимов, например. Делать счастливыми людей с помощью профессионального массажа, внимания наших рук, нашего профессионализма там, ну, и так далее. Накрутите, да, потому что расслабление, оно такое... Само слово расслабляет, которое может достигать... Класс. Ну, супер, да, можно супер, семейный отдых, что-то. Друзья, пати, массажный отпуск, ого, 130 минут. Это я уже посочиняла, это часть маркетинга, которая у нас там дальше, кажется, в домашке. Вот, это я, мы еще это не запустили, в прайсе это есть, в сайренке мы это вставили, но это ж надо рекламировать и людям донести, да? Да, отлично. Вот, я сейчас в коллективе. Спросила в коллективе, кто желает идти со мной дальше, ну, в плане в рост, что я буду передавать знания. Откликнулись две девочки, ну, которые, мне важно, чтобы было желание у человека, да, как бы. И мы с ними сейчас разрабатываем, я буду им эту идею передавать, чтобы они могли, ну, ей... Какие контракты у вас с чьими людьми? Контракт... В каком смысле контракт? Добрый, ну, здрасте, вот я талановита девочка, я хочу вас навчатися. Я понавчалася вас в півроку. Дякую, до побачення. Пока. Вот этого нету. Пишіть. Нету, вот этого нету. Да, ви маєте розуміти, що ваша, а це інвестиція. Ви інвестуєте ваш час, ви інвестуєте час салону, ви інвестуєте масло, амортизацію, обладнання, офіс, всю фігню. Время. Да. І тут дівчинка чи мальчик каже, клас, я вже навчився всьому, я хочу піти. Я кажу, ні, чувак, я проінвестувала в тебе там умовно. 30 тисяч гривень. Якщо ти не працюєш зі мною далі півроку, рік і таке інше, ти можеш віддати мені ці гроші, окей, або можеш відпрацьовувати. Це чесно. Якщо ти просто на шару все отримав і пішов, так не чесно. Тому ви в контракті можете прописати, що я тебе вчу, бла-бла-бла-бла-бла, безкоштовно, ми з тобою співпрацюємо, я тобі плачу за роботу рік, наприклад, чи два, чи три. Якщо ти порушуєш правила, ти просто віддаєш мені суму, яку ми з тобою оцінимо, 30-50, там якусь круглу суму. О, круто, мені така ідея не приходила. Да. Спасибо. І все, і ви, і все, і ти чесно кажеш, дівчатки, я вас інвестую, ви відпрацьовуєте пропорційно цю історію. Якщо ви хочете збіжати, можна збіжати, от таку суму треба виплатити, це чесно. Або відразу можете оплачувати ваше навчання, от вартість. Все. Тобто, ти, типу, якщо нема грошей, вчишся безкоштовно, потім відпрацьовуєш це. Є гроші, платиш за навчання. Вже професіонал, приходиш, працюєш і вже заробляєш. А далі просто шкалу робити, типу, якщо типу, так. Ну, наприклад, спочатку там ділитись з нею, наприклад, там 80 на 20, потім 70 на 30, потім 60 на 40, і потім 50 на 50, коли все відпрацьовано. Чи там скільки, я не знаю. І так буде дуже чесно. Круто, я продумаю. Да, і вона бачить перспективу, вона бачить логіку, вона бачить, що їй треба працювати з тим на рік. Ти кажеш, типу, дівчатка, руки ставляться рік, два, три, там, я не знаю. Через рік ти тільки зрозумієш цю історію. А так як вже буде проінвестовано, то ми чесно з тобою розійдемось. Ну і плюс ти їх будеш якоріть, правильно. Ти будеш розуміти свою загрузку по людям і таке інше. Ти будеш розуміти, що ці три особи точно будуть з тобою, або будуть гроші. Да, за які ти потім наймеш інших і роздаш бонуси всім, хто буде працювати понад нормово. Так чи інакше, ти в плюсах. Класно, у вас мозк працює. Класно, скажи, звертайтесь.
Интересная, да, идея. У меня была проблема, помню, вы мне задавали вопрос по поводу там документов сотрудников, то да сё. Вот, у меня, знаете, как это, девичья фамилия Добреля, мне всегда говорили, какая-то я добрая. Это вот. Же не про доброту, это про ну, у меня не хватило как-то в ум, да, такое. Вот мне очень понравилась ваша интерпретация, ну, вот этого захиста, да, вот всего. И мы сейчас составили вот такие, типа, ну, как бы трудовой договор такой вот составили. А вот, и вот, ну, это я взяла на примере одного сотрудника, да, девочка, как... Чтобы... Окремо хочу вам сказати, що треба всім ставати фізичним особами підприємця. Всі СПД відкривають собі? У мене офіційно трудоустроєних 3 сотрудника, ну, як на роботі. Коротше, я раджу всім ставати СПДшниками. Яку податкову, яке податкове навантаження ви зробите, саме вирішуєте, чи фіксований налог, чи єдиний, чи там 5%, там вирішують самі. Контракти юрліцо, юрособа, юрособа працюють дуже гарно. Контракти юрособа, фізособа ніхіра не працюють. Якщо вона вкраде щось, якщо вона буде погано працювати, якщо вона буде непорядною, достати майже неможливо. Як тільки контракт юрособа, юрособа, все працює ідеально. Бо ви співпрацюєте на інших рівнях взаємовідношення, і плюс ви в білу проводите всі оплати. Це дуже важливо. Да, мені ви очень этого хотіли. Ви в білу прийняли, в білу йому платили, або вони відразу отримують, а потім вам розподіляють. Плюс ви вибілюєте всі податки, це дуже важливо на майбутнє. Но зараз треба, всім кажу, накопичувати ваші білі доходи. Бо рік за роком вся податкова, вся система буде направлена на те, щоб шукати людей з чорними доходами, збивати штрафи і потім їх вибілювати. Якщо ти відразу все вибілюєш, ти можеш потім купувати там квартири, машини, це все, бо в тебе білі доходи. Всі білі доходи, це дуже важливо. Контракт як факт вже чудово. Я вас вітаю з цим. Наступний левел – це зробити контракт. Всім робити СПД, через дію це вже робиться 5 хвилин. Всі вчаться, і окрему історію ви можете їм допомагати з бухгалтерією. Сказати, в мене є бухгалтер, дівчата, не переживайте, вони будуть вам допомагати робити ці квартальні репорти. Що вони не думали, ой, я ж не знаю, я ж масажист, як мені потім в бухгалтерію? Не переживай, я буду це робити, за це ти заплатиш, наприклад, там, плюс там, 200-300 тисяч гривень на місяць, нехай би, але я тобі все зроблю. Бухгалтер коштує 5, наприклад, я тобі це зроблю за 1000. Разом, так, аби ти будеш вести, будеш все дивитися, в тебе буде все біло, біло, прозоро, таке інше. Так працюють всі, в тому числі мега-супер-айтішники. Да, прикольно. Всі айтішники, вони СПДшники, і хтось з них робить ці всі репорти. Йдемо далі. Вот, естественно, сделали инструкцию, тоже вот у меня один из пунктов в домашке был, тут с подробностями, то есть, ну, тоже там ознакомлен. Вони підписуються все, да? Да. Это подписывается. О, реально, підписи є, друзі. Все чітко. Вот, потом сделала вот такую штучку, это как работать в массажном кабинете. Ну, то есть, как... Люди как реагують, співробітники? Ну, честно говоря, двоих потеряла. Из-за цих історій, да? Да, ну, я не расстроилась, потому что у меня, наоборот, ощущение... Короче, людей стало меньше, эффективности стало больше. И мне это нравится. А как скрыть? Вот. И мне жизнь стала спокойнее. Вот. Поэтому. Ну, дружно. Дружно. Что такое стучим дезинфекция? Стучим? Написано, стучим дезинфекция. Не знаю, что там стучим. Ну, дезинфекция. Стучим сотруднику из А в каком, в каком? Первый пункт. Первый пункт внизу. Стучим. Это, наверное... Т9, я даже не видел. А, нет, все правильно, все правильно. Это клиент, это мы его уже вот, материалы он в кабинете, это просто, знаете, как внутреннее, ну, массажисту, понятно. Мы человека оставляем в кабинете и типа не заламываемся к нему, а стучим. То есть разделся он уже там, не разделся, все, это я сбилась. Да, думаю, стучим сотруднику СБУ. Да, а дезинфекция это... Это чтобы массажист... Заходите, да. Молодец, а дезинфекция это чтобы массажист дезинфицировал руки перед клиентом. Працюют в масках? Нет. Ну, поэтому... Чого? По запросу клієнта. Я б так радив. Я, правда, заход... Херня вся. Ну, чесно кажу, херня. Я був в одному місті, де чоловіки колбасять, напевно, по 12 годин масажисти. Це юридичний курорт. І там дуже екстремально жорстко.
І плюс я ще приїжджаю. Уявіть собі. Там їх окремо попереджають, да? Що приїхав клієнт, що вам вимить душу. В хорошому сенсі слова. І вони колбасять в масках зранку до ночі. Да, перший день важко, але потім я, наприклад, спокійно відчуваю, що навіть якщо всі вакциновані і таке інше, не потрібно наражати на небезпеку. Це такі собі, знаєте, як... Ну всі ж моють руки, правильно? Ну да. А коли їх всі не мили? І тому, наприклад, в середні віка думали, що євреї якісь мега-супермасони і заражають всіх чумою тільки тому, що вони не боліли чумою. Знаєте, чому євреї не хворіли чумою? Тому що в них по релігії мити руки – це обов'язково кожен день. А чума переносилася брудними руками, антисанітарію і таке інше. Так ставалося, що саме євреї гуртом мили руки і не хворіли. І всі думали, що це якась волшебна паличка у них є. А зараз всі моють руки. А комусь не хотілося раніше мити руки, бо типу западло було. От тут маска має стати такою історією, типу, це типу, от як труси поміняти там, ну, хоча б раз на тиждень. Да, ні, от реально. І окрема історія, я би всім сказав, дівчата, вакцинуємося. Або робимо тести, або вакцинуємося. З цим ми, слава Богу, розібрались. Це тонкий зараз, такий тонкий зараз вопрос, щоб не провоцировать, что а, там, как вот сейчас пишут, да, что это не, я ничего сказать не могу, я можу тільки суб'єктивно сказати своє бачення. Це про захист, повагу і все інше. Тим, хто не бажає, йдіть в реанімацію. Подивіться, як там всі лежать, 95% невакцинованих, 5% вакцинованих не в реанімації лежать, а просто, ну, типу, захворіли, але легка форма. Ну, у нас зараз вже вакцинуються. Весь колектив вже вакцинується. Просто давайте, я, от як маска, як стукати, як дезінфекція, це просто, типу, дисципліна і порядок побіждають будь-який талант. Пам'ятайте це. Ви станете мережею Starbucks, такі, я вам гарантую, що якщо я захочу відкрити Starbucks, мені прийдуть спочатку таких дві біблії по 800 сторінок. Ну, типу, йди вчися, що там де, стіли, стільці, стільчики, світло, вода, молоко, то все, 5-10, руки, дезінфекція. В Макдональдсі чому всі такі от ходять зачісані і без манікюру? Бо що ти приходиш, і кажуть, ніхіра, гігієна. Така історія, ти маєш бути заколотим волоссям, ти маєш бути без манікюру, ти маєш здавати раз в місяць чи раз на квартал справку в часть про здоров'я, про гінекологію там, і таке інше, щоб, не дай Боже, щось когось там заразити. І це стандарт, він перемагає будь-коли. Ваші стандарти дозволять вам перемогти будь-хто. Бо таких стандартів жорстких ніхто не притримується в масажній індустрії. Як тільки я, як типу, фанатик цієї історії, побачу, що тут чисто, акуратно і таке інше, я скажу, все, масажний патруль Катуніни єдиний, куди буде ходити моя родина і таке інше. Особливо жінка, коли побачить, вона каже, так, мої діти тільки сюди, бо тут чисто, маски, то все, 5-10. Я бы хотела еще поделиться, вот я взяла, тоже специально, так раз мы записываем видосики, чтобы стать примером для других, да, как люди там ведут бизнес. Ты не говоришь, что видосики, видосики, это какая-то, а, привет, ну, целые программы. Это реально лекции. Да. Вот, ну, и я хотела бы поделиться вот своей первой бухгалтерией, вот она. Увага, друзья, как цей гараж Apple, первая бухгалтерия Катуниной. Масажи, подивіться, крутіша тема. Едік, Віталік, Оля, Міша, Міша, Едік, Гена, Оля, Едік, Міша, Оля, Інна. Бля, все понятно, доход, розход, общий, чудова історія. Молодець, що ви прийшли, показали це все. Вот, поскольку потом ми перейшли в екселівські таблички, і на сьогоднішній день, благодаря вам, на нашей, так сказать, домашке мы перешли именно уже в программу. Ну, она называется «Учет финансовый». Ну, не могу сказать, что за программа. Но для меня, конечно, она очень круто понятна. Особенно вот последняя такая, как PNL, или как да, называется, PNL, где да. Я открываю и вижу то, что мне не хватало. Но я, знаете, как-то не понимала, что мне не хватает. Пока не встретила эту программу, пока мне бухгалтер, там, ну, финансист, вернее, не вывела какие-то вещи, я такая думаю, боже, так я же это и хотела. Вот, это очень прикольно, ну, мне нравится. Хорошо.
Фінансовий поток, потік клієнтів, це своя рамка працює, да? Круто, вже починається історія. Да, тепер хоч видно там, кого більше, мальчиків, дівчаток, який масаж самоходовий. Мальчиков. Серйозно? Да. А масаж який самоходовий? Сейчас, тоже вот благодаря нашей встрече, я окунулась, и, короче, я никогда не считала себе стоимость массажа. Ну-ну. Я когда в это окунулась, я поняла, что мы в минусах, потому что себестоимость не заложена прибыль. А, вот оно что. Да, и для меня это было большое открытие. Продаю бесплатно. Да, то есть я продаю, денег куча оборотов. А прибыли нет. Да. Вот. И для меня это было реально очень большое открытие. Я рад, что мы помогаем вам открытие за открытием делать. Я думала, что назовем программу есть. Колумб. Да, вот что-то такое похоже. Или Колумб, я не знаю. Вот, поэтому мы пересмотрели, ну, как бы цены. Вот, и сейчас вот мы подняли цены. Вот, ну, этот прайс новый разработанный, тоже как новый прайс. То есть мы уже заложили там, да, себестоимость. Старые клиенты ходят пока по старым ценам. С 1 декабря они уже предупреждены, что будет больше. Кто новый приходит, они сразу же. Чудово. И я вам раджу, возможно, записать себе. Угу. Раз на півроку робити апдейт по цінам 5-7-10% ви маєте додавати. Угу. Бо органічна інфляція є, вона немає, таке інше 10-12-15-17%. Тобто, що ви з цим не робите, всі ваші затрати будуть зростати. Електроенергія, масло, розходні матеріали, транспорт, це все. Якщо ви не будете в цих, ви будете в мінусах. Да. А якщо ви будете спокійно це робити, там, зараз 1700. 5-10%, це там біля 100 гривень, потім 1800. Тобто не зразу 1700, 2500, так, аби це типу важко. А якщо ви не робите адаптацію, цю таку спокійну, побачите, що будуть проблеми. Або прив'язатися, наприклад, я би так прив'язався. Чітко з однієї людини ви маєте заробляти 30 євро. Uh-huh. От що ти, кол чи шинь, 30 євро. З нього, наприклад, 10 євро – це дохід майстра, 10 євро – це адмін витрати, бла-бла-бла-бла-бла-бла, і 10 євро – це прибуток салону. Ви можете там гуляти з цією пропорцією, але от в цьому маєте дивитися. Ви можете подивитися, скільки це коштує за кордоном. За кордоном це коштує, там, я думаю, що середня вартість масажу такого не суперпрофесійного, але я думаю, що 50 євро, десь 50-70 євро. Скоріше, що це в супер-мега якісь ретрітах це коштує 200 євро, 300 євро. Скоріше, що так. І ви побачите, там 10 масажів 300 євро, 300 євро стільки-то, бум-бум-бум-бум-бум-бум, все. Кожен десятий на шару, там, чи якийсь, там, треба думати, да, там, як люди втягувати, щоб вони оплачували наперед. Тобто, оплати 10 масажів наперед, зроби там 10% знижку. Але він має виходити їх, наприклад, за 2 місяці, цю історію. І от таким чином теж так можете варитися в цій історії. Потім я знайшла там, ну, теж недочет, от, теж, що тянуло нас в мінус. Наші масажі були 75 минут. Угу. То есть не час, да? Ну, более статистически это когда час и полтора. А у нас получается 75 минут и 90. И человеку, ну, смысла особенно 90 минут не было покупать. Ну, уже 75 же еды. Потому что 75 и плюс-минус, оно все равно там 80. Ну, то есть, ну, понятно. Ну, четко не всегда, пока человек выйдет там, да, он же все равно считает свое место, время плюс-минус, как он потратил он время, да, свое. Да, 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 да. Вот. И мы сделали сейчас четко часовые и полторачасовые. Для того, чтобы человек больше стимулировать покупать полтора часа. Ну, можно так сказать, и наши типа, полтора якщо... часовые выросли. Ну, конечно, якщо, потому типа, что затраты те же самые. Годинка коштує 1000 гривень, я обратно говорю, да? Півтори години, наприклад, має коштувати 1500, да? Наприклад. Ну, теоретично. Якщо ви йому скажете, чувак, півтори години коштує 1350. Ага, значить на хвилину масажа це виходить дешевше. Тому каже, купляйте, якщо ви купите ще 10 наперед, да, оплатите нам, то ви один отримуєте безкоштовно. Он клас, значить ще дешевше, типа, да, виходить. Якщо він подивиться по ринку, да, ви отримує ще якусь там історію і погнали. А 10 йому сказати, давайте 10, але можете оплачувати трьома частинами. Ну, щоб сразу десятку не заставати, да, або дайте срочно 11 тисяч гривень вже. Ну да. Я можу, зараз 3 заплатіть.
Потім за два тижні три можете заплатити, і ще три. І ну, кстати, з CRM-ка зараз це все просто, тому що там і розстрочка є, і навіть чоловік може собі на счет ложити гроші. І, ну, короче, да, да, вся ця історія чудова. Всяка штука. Клас, є. Вот, середній это... чек масажу в інших країнах світу. От і у вас записано, я знову до цього повертаюся. Ви подивились? Ну, у мене така там Турція, ну, в гривні переведена, там Турція приблизно 705 гривен. В'єтнам 270 гривен, Китай 400, угу. Чорногорія там 1280. Welcome to Europe. Ну, Україна, там, Київ 700 где-то середній. Це година, так? Ну, так. Да, да. Нідерланди самі... Дорогі. Самые... А, ні, Швейцарія 3200, Нідерланди 2430. 100 євро, я говорю, 50-70 євро, да, плюс-мінус буде в Європі. Швейцарія, да, самая такая. Ну, тобто, вот давайте, наша ціна має бути 30 євро. Самое дешевое у нас тут что-то было. В'єтнам. Такое... В'єтнам, да, 270. Ну, чому, до речі, цікаво? Плюс-мінус. Ну, коротше. Є, от ми там зрозуміли, що 30 євро це буде комфортно для вас, правильно? 1000 гривень середній чек. Ну, да, сейчас у нас получается 750-770 средний чек. Часовой. Ну, не, средний чек по салону. Не, средний чек сейчас получается за счет того, что старое новое, там где-то 650. Все, вот вам завдание, вытягнуть средний чек на 900 гривен, можете себе записать. Угу. Мне нравится ваше задание. Ну, так, так працюете, скрізь побачите. Кеннеді сказал, хочу на Луну, и все. И потом за 7 років всі полетіли на Луну. Ну, але да. Це він сказав, хочу на Луну. Потом я разработала стратегию как бы обучения, сделали лендинг, создали, угу. Вот, сделала там три пакета, угу. В этом обучении. Ну, как бы рекламу именно не давала, вот, пока так у себя. Аналитику зробили по іншим? Что? Ну, хтось масажем же вчит, правильно? Да, да, я смотрела, как другие, что дают. Обучают, ну, и составила, как бы, что я бы еще хотела, mm-hmm. ну, давать людям, да. То сейчас я набрала группу 3 человека, mm-hmm. вот, группа выходного дня. Но больше, как бы, я, честно говоря, пока и не потяну, ну, потому что у меня и малыш, да, как бы, и, mm-hmm. Ну, и девчонок надо подтянуть, mm-hmm. вот. Mm-hmm. Но для меня вот эта группа, она тоже очень важная, 3 человека, потому что мне тоже нужен опыт. Ну, ні, ви на тих, тих людях ви можете напрацювати конструкцію, логіку да. взаємодії. Так що цього да. достатньо, я думаю. Вот. Ну, мені вже такий великий плюс – це поработати з лендингом, як його угу. робити, тому що це для мене було, там був мій перший лендинг, і як от це передати те, що у тебе внутрі, от туди, людям, ну, от ці якісь точки, тригери, да. Вот, от у мене вийшло це зробити. Вот, на Тільді ми зробили. І... Тоже одна хорошая девочка мне в этом помогла. Короче, самый такой крутой мой инсайт из того, как мы с вами вот стартанули, mm-hmm. я увидела, что вокруг меня есть очень много людей, которые готовы мне помогать. Не тільки після того, як ви розповіли, що у вас є питання, є проблематика, да, є історія, да. і сказала, так клас, ми доходимо вам допомагати. Я, було у мене якесь ощущение, знаєте, как будто бы что-то, ну, что-то из тебя, например, лендинг, это стоит денег. Mm-hmm. Ну, то есть я там, ну, типа, я не могу сейчас это себе позволить, mm-hmm. да. И когда я как-то так открылась, что ли, людям, да, что вот какие-то вещи, вот у меня сейчас, ну, честно говоря, вот даже вот это скелет массажа, о котором мы с вами говорили, ну, по системе, так сказать, mm-hmm. Катуниной, да, и вот мне даже три человека. Бачите, сколько материалов? Нет, два. Молодец, Катунина. Угу. Я уже запуталась. Три человека. Во. Фотограф помогала мне все это делать. Четыре. Вторая модель. Третья девочка все прописывала, а четвертая редактировала, и пятая делала это пособие. Класс, вообще. И это все оказалось мои друзья. Значит, которые... я вам раджу, это все пишите, зареєструвати, перекласти на українську, на англійську. Да, это, кстати, есть в планах, спасибо. И это має стати вашим так званим ноу-хау и таке інше. Це проаналізувати цю всю історію, як зареєструвати оцей концепт, оці правила, mm-hmm. цю всю історію. Має стати, от, тобто, щоб хтось не вкрав mm-hmm. цю байду, а всіх ви будете навчати, частина з них буде точно непорядна. Так буває. Mm-hmm. Скажете, це мій концепт, він коштує грошей, ви можете його купити, вкрасти неможливо, працювати по цьому. Ну, коротше, максимально захистити свої права інтелектуальні. Mm-hmm. Це може бути робота інтелектуальна, що може бути захищена правом. І це дозволить вам в майбутньому будувати франшизу, бо ви скажете, чуваки, що таке франшиза? Я вам даю бізнес-модель CRM-ки, uh-huh. я вам даю людей, бо я їх навчаю,
Я вам даю оцю конструкцію, масажист на всі 100%, я вам даю оце, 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 лендінг, шметінг і таке інше. І будь-хто в будь-якому місті в районному центрі може відкрити масажний салон. Так, хлоп, і він же в масажний салон скаже, у вас буде опорт в вашому історії там 30 тисяч гривень на місяць з прибутком 10 тисяч. Я вам гарантую, що в райцентрі є безліч проблем, які можуть лікуватися масажем. Спокійним, системним і таке інше. І чітко, одна історія, що талановита людина намагається щось зробити і не розуміє, як це все зробити, от так само, як ви спочатку. Або інша історія, що приходить катуня, кажуть, дівчина, хлопчик, в нас є 5 років досвіду, треба робити отак, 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 все буде зашибісь. Приїхали, подивилися, ага, ремонт такий, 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 то-то, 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 п'яте, десяте, погнали. Рекламу так-то треба буде робити, так-то. Скільки у вас людей? 30 тисяч в райцентрі живе. Клас. Значить, у вас точно є 500 людей, що можуть заплатити за масаж 500-700 гривень. От точно є. З них постійно будуть ходити 100 людей. 100 людей – це вже кабінет. Все, тран-тран, історія завершена. Так само, як працюють всі ці АТБ, новуси там і таке інше. Якщо є АТБ, фора чи аптека, це вже нормальний райцентр. Це вже треба працювати, це вже є гроші. Так воно все працює. Клас. Так, потім, що у нас ще осталось? У нас осталось, і от точно, от, з того, що у мене матеріали підготовлені, це робота з маслом. От, ну, це матеріали для роботи. А які масла ви використовуєте? У нас кокос з рапсом. Совміщене. Натуральне, так? Да? Ну, не знаю, наверное. Насколько натурально, не знаю. Покупаем там оптом. Эта тема для меня, конечно, я помню, вы мне когда задали этот вопрос, я не знаю, как у меня даже в голову такое не приходило реально. О сертификации. Да, спасибо большое. Ну, потому что это действительно очень важно. Вот. Мы, естественно, спросили у наших поставщиков, они нам все предоставили. Но, честно говоря, я, конечно... Сейчас. Это как бы пыталась изучить. Питание было, но... звідки масло? Звідки масло, сертификаты, якість, натуральность? Ну, короче, есть такие вот три бумажки, да. Мне, конечно, сложно там, я не знаю, отличать, насколько супер-мега круто качественно. Но есть для сравнения, вот мы сейчас обратились тоже, начала как бы эту тему подизучать, да, и вот типа на рынке масло дотера типа считается прям таким, не знаю, слышали, не слышали, ну, короче, типа востребованным. Вот у них, например, такая сертификация, например, на это масло. А что вы рубляете, непонятно? Ну, вот я бы сказала, тема масла, конечно, а знаете, что? Вы мне многое непонятно. Пока. Я раджу так, вот я виробник. Виробник Thai Oil з королівства Таїланд, провінс Хакон Ран Пім Пім, Хакон Расін Пім Пім Пім, пишете, дорогой Thai Oil, my name is Інна Катуніна, I am leading massage therapy in Ukraine. І не жартуйте, я найкраще, я відкриваю салони, я співпрацюю супер-пупер, в мене тисячі людей працюють. Я б хотіла знати, і тут питання, звідки, як, що, логіка, виробництво, бум-бум-бум. Було б класно. От зараз супер. Я б хотіла поїхати на виробництво в Таїланд і подивитися, з чого воно виробляється. Як воно? Бо я планую розкривати свій бізнес, розвивати його по країні. І це буде дуже важливо, щоб я... заряджали енергію не тільки масляною, а й реальною історією про те, які ви молодці, як ви гарно виробляєте масло. Бо ваше масло з кокосу, ні шмокосу, я не знаю, що чавлять оці, як це, дівчатки, німфетки, мають бути дуже... Все, пишете такого листа, перекладаєте на англійську мову, заклеюєте, пишете офіційно, пишете емейл. Пишете в Фейсбук. Три історії. Каже, здрасте, я готовий. Я хочу, по-перше, інформацію, по-друге, віртуальний тур, по-третє, сертифікати, по-четверте, плантацію, по-п'яте, хочу проїхати подивитись. Класно, якщо ви це зробите на шару мені. Ну, окей, літак оплатити. Ну, коротше, подумайте, що як, але реально вони, як виробники, скажуть, о, клас, комусь взагалі це цікаво. Я тобі відповідаю, що менеджер по продажам хреном получає такі листи. Я скажу, звідки? Україна? От із України. І відсотка наших продажів, всі програми до України. Все. А якщо ви будете спілкуватися потім з ним, буде круто. По-перше, ви знаєте більше, по-друге, ви будете аналізувати, накопичити дані, а по-третє, зможете спокійно розповідати. Значить, так, дівчатки, я була на производстві.
Вот такое или херовое, неважно. Берут кокосы, гигантские тайцы и масло. И клиентам вы скажете, мы були, ми бачили, от фотки, подивіться, це реально офігенно. І ця мама, ця дитинка, і там хлопчик каже, бля, клас. Вони реально фанатичні настільки, що вони перевірили. Бо для масажу що важливо? Настрій та якісне масло. Якщо воно неякісне, не зрозуміло, фіг поміж, що то буде. Тому це важливо, за документи дякую, документи були запропоновані. Клас. Ну, це другий сертифікат, який на ДТР, от ми це масло додали. Така сама історія треба робити. Да, там чуть-чуть. Фоб Кардовський, Ян Володимирович, здрасте. Звідки ти береш, звідки ти купляєш? Ну, тут, как бы, да, чуть красивее. Ну, ви зрозуміли мене, да? Да, Якщо ви чітко знаєте, що, типу, чуваки, в мене найкраще масло, і поясняєте, чому це. І я можу вам його поставляти, бо я єдине, що це представляє. І ви додатково будете заробляти на кожній точці. Ви будете допомагати людям зі столами, з маслом, з простинями, з маркетингом, просуваннями і таке інше. Ви за франшизу візьмете трошки, і потім скажете, в мене ще офігенна CRM-ка, вже все напрацьоване, давайте я вам також допоможу, і все. А потім ви порахуєте, що краще, відкривати власну студію чи давати франшизу. Це вам також завдання, порахувати цю історію. Ну, покамість я зустрічалась там теж по франшизі, от, які там мені були писали безплатна консультація, я можу задати питання, от, які на веб-почті, розетки допомагали, мені консультували, то, звісно, чесно говоря, вигідніше зараз франшиза, ну, из того, что на сегодняшний день мои мысли, потому что в нашем мире массажист, он типа а-ля такой самостоятельный игрок на рынке. Вот даже сейчас вот мужчина у вас тут в коридоре был, он говорит, что я хожу к массажисту, цена там намного меньше, потому что массажист, он, как правило, не открывает себе ФОП, он, как правило, арендует почасовую аренду, да, взял кабинет под клиента, ну, и это выгодно, действительно. Вот, и поэтому круто, конечно, массажистов привлекать... Ну, как самостоятельных, типа, ну, давайте им вот эти вот. Це треба все рахувати. Фішечки. Рахувати, розуміти. У вас вже є базові конструкції фінансів, ви ж розумієте, що і як. Так, це є, аналітика є. Що ще? Ну, от я хотіла поділитися тим, що коли я немножечко поміняла систему маркетингу з локаціями, от ми за останні 6 місяців зробили 37 локацій, і за останній місяць, я вписала, ты уже поздно, вчера формировала, ты взял такой за последний месяц, к нам пришло 77 новых клиентов. О. Ну, то есть это наш очень большой рекорд. Ну, очень большой. 37 мероприятий, да, как бы? Сколько ну, вы его вытрачаете на одну историю? На одно мероприятие? Да. Кстати, тут тоже мы достигли успеха, потому что мы на мероприятиях начали зарабатывать. Класс. То есть мы делаем там за донейшн массаж. Для того, чтобы много было горячих клиентов, для того, чтобы нашим партнерам было классно, они предоставляют массажную локацию. То есть такое взаимовыгодное условие. Каждый клиент ложит столько денег, сколько хочет в нашу темную коробочку, но она непрозрачная, да? Вот. Получается, затраты у нас какие-то там рулоны, да, и плюс я там... транспорт. Ну, транспорт, да, то, что там... Ну, это образно, 1000 гривен транспорт, 500 гривен рулон. Ну, одна локация установить стоит 1000 гривен, получается. Вот я говорю, 1000 гривен. Да. Ну, рулон сколько? Там, ну, два бывает, там, ну, допустим, 500 гривен. Вот, и мы там делаем массажи по одежде. Ну, поэтому затраты у нас, в принципе, больше, ну, там, можно сказать, это салфеточка иногда, если кому-то надо там из клиентов. Там в основном... Ну, короче, так, по одежде. Вот. С массажистами у нас договор, что это наша локация, рекламная площадка. Вот. Я убрала, раньше я платила, как бы им там разные схемы пробовала и поняла, что деньги немножко портят эту всю историю. Мы думаем, что нам мало. Короче, я теперь это как система маркетинга. Вы идете, себя рекламируете, вот ваш клиент. Я вам организовываю локацию, там ваш клиент, пожалуйста. Горячий клиент под руками. И мы пошли даже на такую тему, массажисты прям, я даже лично помню, была на одной из локаций, и массажистка прямо на месте, два человека подряд записала на полуторачасовой массаж. Классно. Вот сразу из-под рук. Ну вот, и еще у нас за эти полгода, у нас первое для меня было достижение, нас новая почта пригласила к сотрудничеству, мы делали локацию на их мероприятии, мы с ними еще не сотрудничали. И второе, мы делали локацию в Ретровилле, то есть в торговом центре, у нас такой вообще еще никогда не было. Это чудово. Есть... Вы на почте сказали, типа, мы готовы с вами сделать, а вы сможете потом отправить наших співробітників историю про массажную Катунину? Вот тут у нас еще недоработан маркетинг. Нет, девчата, мы готовы, давайте, а вы потом просто скиньте на корпоративный ваш чат. Що вас масажувала масажна студія Катуніної. От посилання. Ну, я думаю, що можна ще обратитися. Це перше. Друге, калькуляція наступна. 37
локації по 1500 гривень. Це приблизно там 50 тисяч гривень ви витратили на цих 37 локацій. Ви отримали 77 клієнтів, з яких там 10%, ну, 10% стане постійних. Угу. Тобто 10 клієнтів за 50 тисяч гривень. Отже, постійного клієнта ви залучили за 200 баксів. От вам калькуляція. Ну, в этом плані. Постійний клієнт має вас ходити приблизно 2 рази на місяць і платити вам в середньому по 1000 гривень. Угу. 2000 гривень, отже, клієнт вам принесе 1000 доларів кожен. Отже, ви оборт отримали приблизно 10 тисяч доларів, вклавши 2. Якщо воно буде ходити рік, як каже, постійний клієнт. Угу. Якщо разово перерахувати по 1000 гривень, то вклали 50, отримали 77, якщо вони всі прийшли. Ну, також цікаво, да, ця історія. Ну, в цілому, да, ви бачите, ну, що це ефективно. Ми взагалі можемо більше і краще. Ну, я просто, чесно говоря, мені не вистачає. Ні, не потрібно. Ви просто тепер чітко бачите, що залучити одного клієнта постійного – це 200 доларів. І тепер ви можете вже коригувати. Якщо ви скажете, станьте постійним клієнтом на рік, і я вам подарую 5 тисяч гривень, чи ще щось, це те ж саме. Прикольно. Нафіга їздить з бубном всім масажувати на шару, якщо ви ж розумієте вартість цього постійного клієнта. Якщо ви змусите його стати постійним, це треба проаналізувати. Даруйте йому ці гроші, купляйте йому квіти, я не знаю, похід в ресторан роздавайте і таке інше. Ви вже розумієте, 5 тисяч гривень, це один постійний клієнт. Все, взяли і погнали. Якщо 5 тисяч гривень дасть вам обер 1000 доларів на рік, це чудова історія. А потім мені би навчитися ще вважати, як ви вважаєте. У мене з математикою сложно. Це Excel помощь. Так, йдемо вже до фіналу. Так, да. Маркетингова стратегія, що там? Як там? Ну, це, до речі, є маркетингова стратегія. Ну, вот это вот локации, да, что мы чуть-чуть там поменяли, чуть-чуть поменяли с этими ценами. Ну, короче, маркетинговая стратегия. У меня есть одна, ну, знакомая тоже, которая мне пришла на помощь. Вот. Она, конечно, маркетолог 12-летним стажем. И мы с ней сделали несколько встреч. Ну, еще готовы продолжать работать, но мне еще надо в эту сторону развиваться. Потому что вот даже когда бывает мы с ней анализируем, ну, честно говоря, знаете, как вот я чувствую себя ребенком, который пришел первый раз в школу, ему дали ручку, говорят, пиши. Ну вот у меня это маркетинг, нормально. И у меня вот такое состояние. Это нормально. Смотрите, вы можете придумать себе здесь, задание дуже простое. Слово маркетинговая стратегия мы звужуем до 3 эффективных конструкций по залученню клиентов. Все. 3. От чітко ви знаєте, розумієте, що поїздки на локації працюють, придумайте ще 2. Все, більше не потрібно. Додайте до цього потім соцмережі різні, і буде вам щастя. Є? Так. Да. Гарно. Ну що, давайте будемо фіналізувати. Інна, в цілому, я бачу, ну, якщо тоді була це така восторжений предприниматель-початківець, вже я бачу, ну, вже в половину краще реального бізнесмена. В гарному сенсі слова. Мати, годує дітей, кохає свого чоловіка, що розвиває бізнес. Правильний путь ви обрали, молодець. Треба додати структурності, системності, побільше капіталізувати документами, аналітикою і всіми цими речами, договорами, побачите. І зараз давайте на наступний раз ми з вами зустрінемося і побачимо базові документи для франшизи. От підготуйте просто. Просто, щоб воно у вас було. Поспілкуйтесь, подивіться, що там має бути. Ну і все інше ти записала, да, Віка? Чудово. Питання до мене. Да нету. Столько-столько всего. Ви мені і так перевернули. Класно. Всю жизнь перевернули в лучшу сторону. Класно. Це чудово. Вот. Ну, да. Спасибо вам огромное. Мені дуже нравится. Мені дуже приємно, що я вам допомагаю. Мені приємно, що ми допомагаємо іншим людям, що дивляться. Це вся історія. І чоловіки, і жінки. Це дуже важливо. І спасибо ще большое за те, що... Ну, данное видео будет в открытом доступе, и это станет доступно и станет примером еще большему количеству людей. Потому что на самом деле вы реализовываете мою очень масштабную цель с 2017 года.
Я, в принципе, ради этого один из пунктиков делаю бизнес, чтобы помогать людям вот, не сидеть на месте. Да, как бы, ну, мне очень импонирует все, что вы делаете. Це чудово. Я вам дуже вдячний, що ви це робите. Спасибо вам большое. Ми вдячні нашому партнеру Київстар, що нам допомагає для того, щоб це зробити все відкрито. Ми вдячні нашим патронам, що є нашими патронами, допомагають в розвитку офісу трансформації та проєкту ментору. Ви також можете стати нашим патроном, підписуйтесь, ставте лайки, ставайте патроном системно. Дякую. Спасибо вам большое. До зустрічі. Пока!